Всім привіт! Мене звати Таїсія Солодка і нещодавно я захистила свій постер на третьому етапі МАН у секції хімія. Коли заходила на захист, я неймовірно сильно хвилювалася. Адже була впевнена, що ж любують валити, ставити кавезні запитання, а я й двох слів не зможу зв'язати спокійно. Я змінила свою думку з перших же секунд знайомства. Жилі були дуже привітними, і весь час захисту була приємна дружня атмосфера, та зникла напруга. Усі запитання були поставлені із зацікавленням в роботі. Було видно, що вони читали її, та насправді хотіли дізнатися більше. Не можу сказати, що хвилювання і страх відпустили повністю. Але, як на мене, це цілком нормально, коли доходить до такого рівня. Водночас над цим можна і треба працювати, щоб хвилювання та стрес не збили вас зі шляху в такий момент. Для мене цей досвід виявився незабутнім і неймовірно цікавим. Я бажаю кожному, хто цікавиться наукою, відчути це на собі. Головне пам'ятати, що наші проєкти та наукові роботи унікальні, що кожна з них по-своєму особлива, і що, не дивлячись на результати, усі ми вже переможці. Слава Україні!